Доброго вечора. В ефірі підсумковий випуск новин. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. У Хмельницькій інфекційній лікарні очікують на результати 40-річного чоловіка з підозрою на коронавірусну інфекцію. Про це Суспільному розповіла головна лікарка медзакладу Оксана Піддубна. За її словами, у чоловіка, якого сьогодні госпіталізували до Хмельницької інфекційної лікарні з підозрою на COVID-19, відібрали зразки біоматеріалу на дослідження та направили до столичної референс-лабораторії. Лікарка додає, чоловік з Хмельницького, йому при поступленні зробили експрес-тест, результат якого від Середньої важкості стабільний стан 29-річної хмельничанки, у якої вчора ввечері 27 березня підтвердили лабораторно в Києві коронавірус COVID-19. Про це Суспільному сказала головна лікарка Хмельницької міської інфекційної лікарні Оксана Піддубна. Ми сподіваємося, що повинно бути нормально. Хочеться в це вірити, тому що, в принципі, я хочу сказати, що вона взагалі, коли навіть поступала, то вона була така, яка не потребує госпіталізації. Наша могла лікуватися вдома. Але ми взяли зразу бокси, обстеження зразу і призначили. І чекали, але не думали, що буде, тому що вона не важка, без пневмонії. А вийшло ті, що ми їх підозрювали більше, в них від'ємно. Нагадаю, під'їзд, де мешкає пацієнтка, додатково оброблено дезінфекційними засобами. В інфекційній лікарні, каже начальник управління Хмельницького здоров'я Борис Ткач, на ранок перебувало 56 хворих, серед яких 14 дітей. Серед пацієнтів хворі на кишкові інфекції, лептоспіроз, гепатити, ангіна, грип, ГРВІ, 1 COVID-19, 13 хворих з пневмоніями. Хмельничанка, у котрої підтвердили COVID-19, подорожувала країнами Європи у період запровадженого карантину, каже голова Хмельницької обласної державної адміністрації Дмитро Габінет. Припускає, це і стало причиною інфікування. Це дівчина, яка 15-16 березня, тобто вже в момент, коли були запроваджені карантинні заходи, прибувала, поїхала в туристичну подорож до Австрії та Угорщини. Саме ми всі вважаємо, що це і було джерелом для того, що вона заразилася, щоб вона захворіла на цю хворобу. Були встановлені всі її контакти. На сьогоднішній день відомо, що вона, і по прізвищах ці люди відомі, що 11 осіб контактували з нею під час подорожі саме цієї туристичної. Встановлені особи, які приїжджали з нею разом в поїзді. Встановлені особи, з якими вона контактувала на своєму підприємстві, де вона працює, а це одне з, скажімо так, виробничих підприємств. На щастя, таких осіб не так вже багато, і ці контакти зараз відпрацьовуються. Вона контактувала також з батьками. На щастя, її батько, з однієї сторони, на щастя, тому що він мав обмежену кількість контактів за місцем своєї роботи. Зараз він проживає, є в ізоляції в одному з сіл Хмельницької області. У Хмельницькому встановлюють осіб, котрі контактували з хворою на COVID-19, який лабораторно підтвердили вчора ввечері 27 березня. Про це Суспільному розповів головний державний санітарний лікар Хмельницької області Олег Балашов. Загалом ми визначили 11 контактних, це безпосередньо ті люди, які їздили з нею в поїздку в Австрію і в Угорщину, тому що це завезений випадок після повернення із-за кордону. Також ми визначили контактних тих лікарів, це близько десятка осіб, які обслуговували, лікували і прибирали приміщення, де знаходиться хвора. А також близький контакт – це батько та мама. Зараз по цим контактним проводиться робота, встановлюється за ними медико-санітарне спостереження. За його словами, усім особам, котрі контактували з жінкою, проведуть лабораторне дослідження. Будемо досліджувати лабораторно контактних, це близький контакт батька і маму, проведемо дослідження на ПЦР. Також проведемо дослідження амплифікатором декількох працівників Хмельницької інфекційної лікарні, які були безпосередньо в контакті з цією хворою. Олег Балашов додає, наразі в області проводять ряд заходів щодо запобігання розповсюдження COVID-19. Навколо села, де живе батько та родичі пацієнтки, які могли контактувати з жінкою, встановлять спеціальні пости на час перевірки, яку завершать до кінця дня 28 березня. Вчора ми обробили під'їзд по місцю проживання цієї хворої. Сьогодні ми обробляємо місце проживання контактного, це її батька в селі Волочиського району. Також проводиться профілактична робота з мешканцями села Волочиського району. В селі зараз буде проводитися медико-санітарне спостереження, там близько 600 осіб. Ми з кожним із них, медичні працівники, проведуть профілактичну бесіду. І з метою, якщо у когось погіршиться стан, то вони будуть звертатися безпосередньо до сімейного лікаря, до фельдшера і інформувати про цей свій стан.
З понеділка, 30 березня, на всіх в'їздах до Хмельницького встановлять блокпости. Про це у своєму відеозверненні сказав хмельницький міський голова Олександр Семчишин. За його словами, розгорнуть всього 5 блокпостів. Це фактично будуть контрольні пропускні пункти. Ми плануємо зупиняти кожен транспортний засіб. Ми хочемо максимально уберегти і обмежити наших хмельничан. Тому якщо мене дивляться мешканці області, якщо ви запланували свій візит в місто Хмельницький просто так, відмовтесь від того. З понеділка в'їзд в Хмельницький буде обмежений. Крім того, ми посилюємо патрулі на вулицях з залученням Національної гвардії, управління патрульної поліції, Хмельницького відділу міської поліції, муніципальної дружини. Патрулі будуть проводити інформаційно-роз'яснювальну роботу і робити все, аби людей на вулиці було якомога менше. Хмельницька інфекційна лікарня стане першою, яку перепрофілюють для лікування хворих на коронавірусну інфекцію COVID-19 в разі потреби. Про це каже голова Хмельницької обласної державної адміністрації Дмитро Габінет. Значна лікарня на сьогодні має 40 місць в першу чергу для осіб, яких можна розмістити в відповідних боксах, тобто осіб, які є ізольовані від інших. В другому етапі буде розгорнуто ще 50 місць, таким чином ми будемо мати 90 місць в Хмельницькій інфекційній лікарні. Далі наступний етап розгортання передбачає, що всі хворі з цієї лікарні, вони переводяться, я маю на увазі ті, що не хворіють на коронавірус, але зараз проходять там лікування, вони переводяться до Хмельницької центральної районної лікарні, до Ярмолинецької районної лікарні, до Красилівської районних лікарень і продовжують там лікування. Весь персонал Хмельницької інфекційної лікарні, всі її приміщення будуть задіяні для надання допомоги коронавірусним хворим. Це 200 ліжкомісць. В разі, якщо лікарня буде переповнена, планують розгорнути палати в інших лікувальних закладах, каже Дмитро Габінет. Мова йде передусім про Дунаєвецьку лікарню, мова йде про Славутську лікарню районну, куди будуть доставлятися особи, хворі на коронавірусну інфекцію. Ми в такому самому напрямку ми сьогодні і працюємо. Ми забезпечуємо поетапно в черговості розгортання кожну з цих лікарень. Дмитро Габінет додає, Хмельниччина має достатню кількість апаратів штучної вентиляції легень. Для тих 5% хворих, яких знадобиться інтенсивна терапія в разі інфікування вірусом COVID-19. Якщо ми будемо говорити про Хмельницьку інфекційну лікарню, то на сьогодні там є 6 апаратів штучної вентиляції легень. Планом перепрофілювання передбачено перебазування ще 3 апаратів з Хмельницької обласної лікарні. Також апаратів з протитуберкульозного диспансеру та госпіталю ветеранів війни. Таким чином, там на перший період може бути розгорнуто 12 апаратів штучної вентиляції легенів. Маємо отримати найближчим часом ще додаткові шивел апарати саме для цього лікувального закладу та для інших лікувальних закладів. В кожному лікувальному закладі, який я називав щодо контексті розгортання, також є шивали апарати, є відповідні і алгоритми, звідки можна апарати ще довести тощо. 16 ізольованих боксів є в наявності у Хмельницькій міській інфекційній лікарні для прийому та лікування пацієнтів з підозрою та підтвердженням захворювання на коронавірус COVID-19. Про це розповіла головний лікар Хмельницької міської інфекційної лікарні Оксана Підубна. За її словами, заклад визнано базовим і на даний час лікарня готова до прийому таких хворих. Як саме підготувалася Хмельницька лікарня на початку березня, бачила наша знімальна група. Комбінезон, бахіли, респіратор N95, захисні окуляри, рукавички. І в такому зовнішньому вигляді, в таких засобах індивідуального захисту надається допомога хворому з підозрою на коронавірус. З приймального покою хворого переводять у спеціальний ізольований бокс. Далі лікар призначає лікування. Тут є усель, тамівір, таміфлю. Також у нас є все для того, щоб обстежити пацієнта в даному приміщенні. Тобто, якщо поступає хворий з підозрою на коронавірус, ми повинні йому забрати матеріал, біоматеріал, назальний і мазок і ЗІВу на коронавірус. Ми теж маємо тут це все зробити в боксі, і медперсонал знає, як це робити, і навчений, як це робити. І також ми тут беремо кров для дослідження і наручним відправляємо в лабораторію. Окрім пацієнтів, розташовуватимуть і контактних до них осіб, так як мають їх спостерігати 14 днів. Є ще й кімната для тих, хто доставив хворого. Коронавірус має схожі до грипу симптоми, розповідає головний лікар Оксана Піддубна.
Коронавірус, клініка дуже схожа, але на сьогоднішній день нема ще специфічного препарату. В цьому проблема, тому лікування тільки симптоматичне, антибіотики, знеболюючі і киснева терапія. Більшість хворих видужує. Лікарка додає. Інформації дуже багато, не треба панікувати, звернутися до лікаря, тому що, в принципі, всі наші, у нас є оперативний план по нашій області, як діяти на всіх етапах. Наш заклад визнаний базовим закладом, і на якому би етапі цього хворого не виявили, цей хворий попаде, має попасти до нас сюди. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. 20 мільйонів гривень з обласного бюджету візьмуть для боротьби з поширенням коронавірусної інфекції та покращення лікування хворих. Таке рішення прийняли на позачерговій сесії Хмельницької обласної ради сьогодні, 28 березня. На ній зібралося 60 народних депутатів з 84. Через коронавірус сесію проводили просто неба у дворі обласної ради, не пустивши переважну більшість представників ЗМІ. Голосували депутати персонально за допомогою прозорих скриньок з надписами «За», «Проти», «Утримався». Кошти спрямують на закупівлю медикаментів, виробів медичного призначення, розхідних матеріалів, засобів індивідуального захисту, антисептиків, дезінфекційних засобів, медичних виробів, лабораторного обладнання, реагентів для лабораторних досліджень тощо. Станом на 1 січня 2020 року залишок коштів загального та спеціального фондів обласного бюджету складав загальну суму 64 502 089 гривень. Ще одне питання, яке розглянули на позачерговій сесії облради – це перейменування комунального закладу культури «Обласний літературно-меморіальний музей Миколи Островського» у комунальний заклад «Музей пропаганди Хмельницької обласної ради». За таке рішення проголосували 46 депутатів з 60 присутніх. Це була остання інформація цього дня. Побачимось.